Атакуючи підстанцію «Укренерго», вони намагаються ізолювати великі міста, такі як Харків, наприклад, Одеса або Кривий Ріг, від енергосистеми, спричиняючи там локальні обмеження електроспоживання. Їхня мета – досягти в деяких великих містах України блекауту. Насправді зараз найбільшу увагу і найбільше побоювання викликає саме стан генерації і тої її частини, яка забезпечує балансування системи. Це гідро- і теплогенерація, теплова генерація. Такі масштаби пошкоджень, які називає ДТЕК, це, як я вже сказав, це глобальний рівень пошкоджень, очевидно. ДТЕК є найбільшою компанією, яка генерує електроенергію на теплових електростанціях в Україні. І, відповідно, це означає, що великий відсоток теплової генерації постраждав. І ми знаємо, що не тільки станції ДТЕКа насправді були атаковані. Тобто ці ушкодження вони носять реально такий глобальний для нашої енергосистеми характер. Колапс – це неконтрольоване погашення великої частини або всієї енергосистеми. Цього не відбулося і не відбудеться, на нашу думку. Цей сценарій ми вважаємо маловірогідним.